Найважчим запитом для нас це був запит на зброю, на снайперський комплекс. Особисто для мене війна, мабуть, почалася все-таки 24 лютого 22-го року. Саме того ранку, коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну. Це ті ж самі сирі підвали, коли не знаєш, за що хвататись. Ти береш дітей серед ночі, зранку, там в будь-який час доби, ти не знаєш, що тобі робити і що буде через там 15 хвилин, наприклад. І чи прийдуть, чи не прийдуть, нерозуміння того, що буде просто дійсно наступної хвилини. Ти чуєш заклики, що треба бігом якісь укріплення робити, треба брати там тканину, треба брати подушки, їдуть переселенці, і ти хватаєш, перебираєш все, що є вдома, перебираєш, телефонуєш сусідам, пишеш в якихось групах в соцмережах, що давайте гуртуватися. Коли нам батьки казали, дівчата, у вас діти, сидіть вдома. Ото десь там хлопці поїхали там на роботу чи там хто куди, а ви з дітьми вдома. Сирена, дітей хапаєте і в підвал. А потім ми батькам сказали, що знаєте, все-таки може і так, але діти вже підросли, і якщо не ми, то зараз оцей кусок роботи ніхто не організує. Ми не вирішували, так сталося. Коли ми були на заході України у родичів мого чоловіка, того, що наші чоловіки вирішили, що тут може бути небезпечно, і вони нас з Юлею посадили в машини, дітей, і ми поїхали. Нам запропонували на одну з лікарень нашого міста, коли ми там перебували, запропонували ліки. Ми поцікавились у цієї лікарні, чи їм дійсно потрібно, отримали позитивну відповідь і почали працювати в цьому напрямку. І коли ми зрозуміли, що у нас виходить доставити цей гумгруз, гумвантаж, і люди відгукнулись дуже гарно на наш заклик, щоб зібрати кошти на логістику, то нам запропонував один наш дуже гарний друг. Дівчата, а може б ви задумались з приводу фонду? З приводу якоїсь організації, того, що ну те, що ви, Оля і Юля, волонтери, ви молодці, але до організації все-таки більше довіри, все-таки більше можливостей в організації. І, в принципі, з цього моменту ми почали думати в цей напрямок, і вже коли ми повернулись, то ми вже повернулись до цього питання, що нам такі ну, було б дійсно слушно щось би таке організувати, щоб мати більше можливостей для допомоги армії. Ми не вибирали шлях волонтерства. Ви знаєте, цей шлях сам нас знайшов. Ми просто робили те, що мали робити. Ми робили більше, ніж нічого, скажімо так. До нас виникла довіра людей, ті, які нас не знали. Ті, які нас знали, вони, в принципі, нам довіряли. Нам донатили, нам допомагали, відкликались на заклики про допомогу, що люди треба там двіжок на пазік, наприклад. Але це у нас вийшло це з таких, знаєте, самих перших таких завдань неберучок. Наш фонд займається конкретно військовими і допомогою лікарням. У нас це прописано статутно, тобто ми не займаємося ВПО. Конкретно це автомобілі, це товари військового призначення, ті ж самі тепловізори, там, амуніція. Це ну, от, хлопці дзвонять, у них є запит, там стільки-то позицій, і ми їм допомагаємо. Ми працюємо шляхом зборів, тобто ми отримуємо запит. По запиту офіційному ми оголошуємо збір, збираємо кошти, закуповуємо і передаємо на військову частину. Тому точно так само ми працюємо з лікарнями. Якщо є потреба у лікарні, лікарня звертається на нас, ми точно так само оголошуємо збір. Це може бути запит від абсолютно якоїсь, ну, скажімо, дрібнички, да, якоїсь канцтоварів, до КАМАЗ, наприклад. Або перезути якусь велику машину, це, ну, так, на секундочку, біля 200 тисяч перезути таку велику машину. Або на новостворені бригади. Ну, на жаль, не завжди є у держави можливість повністю забезпечити якусь новостворену бригаду, а це близько 800 тисяч чоловік. То в тих запитах, слухайте, може бути і відра, і лопати, і сокири, і тут же в цьому ж запиті і тепловізори з пікапами.
І якщо вже беремося за ці запити, то ну, зазвичай, скажімо так, немає, мабуть, жодного волонтера, який працює сам по собі. У нас є багато друзів і тих, хто з нами працює як наші волонтери і як наші друзі, а також інші волонтерські організації, спільноти, інші волонтери. Наразі в нас 13. На 14-ту людину я сьогодні віднесла документи в ВВА. Знаходимося зараз в гостях в дуже класному магазині меблевому. Це також директор цього магазину, також наш волонтер. І він нам допомагає і фінансово, і не фінансово, і фізично. От. Тому я ж кажу, у нас в фонді люди ну, геть зовсім різні. Є професор, є студент, є й дітки. Найважчим запитом для нас це був запит на зброю, на снайперський комплекс. Ми запустили цей збір в грудні місяці і викупили тільки снайперську гвинтівку саму. В березні, мабуть, на початку березня. Тобто це дуже довгий збір. Зараз у нас по збору залишилось, по цьому ж великому збору у нас ще залишився приціл снайперський до цієї гвинтівки, бо гвинтівка вже працює. А найшвидший, найцікавіший у нас збір був, це, мабуть, різдвяне диво в нас було, да? Mm-hmm. Як нам потрібно було терміново перевзути крас, той красик, який грузить всякі цікаві речі, там до Хаймерсів припасики, наприклад. І коли вже в цього краза просто розсипаються шини, і хлопці телефонують і кажуть, дівчата, ситуація СОС, через 3 дні ми будемо проїжджати Кропивницький, от туди напередок, і треба дуже терміново перевзути машину. І от це якраз Різдво. І ми просто звернулись до людей, ми звертались там кожні півдня, скажімо, але нам вдалося. От просто в останній момент докидається остання сума в 10 тисяч від Юліного одногрупника, і ми закриваємо цей збір, викупаємо колеса. Це близько 200 тисяч з приводу нашої співпраці з іноземними волонтерами. Один із кропивничан, він просто звернув увагу на нашу діяльність у Фейсбуці. Написав, запропонував допомогу пару разів, а потім сказав, що от, а ви знаєте, а у мене є знайомий, який ганяє автомобілі з Британії. А у нас якраз стояло питання про перегону авто з Європи. У нас Олександр, цей вже й волонтер, просто познайомив з Патриком. І так от ми і почали далі з ними співпрацювати. Не знаю, чи ми йому сподобались, чи ми йому в довіру якось так війшли, але ну, все по-чесному. Він на нас каже «Redhead Girls». Ой, дякуючи Патріку і його команді, ми вже отримали 2 автівки. На цьому тижні приїде ще 1 автівка. І в перспективі ми ведемо переговори ще з приводу 5 автівок. За рік повномасштабного вторгнення на наші волонтерські рахунки, це карткові рахунки, рахунки нашого фонду, мабуть, по колу прийшло ну, біля 5 мільйонів точно, якщо не більше. Не буде такого, що там підписали капітуляцію, і ми сказали, ну, все, ось наші бейджі, ми всім дякуємо. Для того, щоб бути волонтером, багато не треба. Просто не треба бути байдужим. Якщо ти відкликаєшся на чуже горе, і ти маєш змогу допомогти хоч чимось, навіть добрим словом, або підказати, або спитати, ти вже волонтер. Просто треба щось робити. Це дуже важко. Це 24/7, ти в роботі, але ні разу ми не пожалкували. Ми бачимо фідбек, ми знаємо, для чого ми це робимо. Діти.